Ці оплески медиків лунають для Надії Василівни. 61-річну мешканку Першотравенська, що перехворіла на коронавірус, першою виписують із лікарні Мечникова. На подвір'ї пані Надію зустрічає донька Олена. З мамою вона не бачилась 3 тижні. Я дзвонила з утра, і я не розуміла, кому я дзвоню, хто зараз візьме трубку. Конечно, мы всегда думаем, что это где-то будет с кем-то, не с нами. Но это случается вот внезапно. Я заболела внезапно. Я даже до сих пор не знаю, где это могло бы случиться, но это случилось. Спершу Надія Василівна звернулася до Першотравенської лікарні. Там у стаціонарі пролежала з 3 по 9 квітня, але симптоми ставали дедалі гіршими. Спочатку це була пневмонія, звісно, правостороння пневмонія. Температура 38 с лишним. И она была, продолжалась в течение 4-5 дней. У меня было затрудненное дыхание, у меня была боль в груди. И я просто как рыбка ходила, ловила воздух, потому что я не могла самостоятельно дышать уже. Очень долго ждали экспресс-теста, который нам провели на 5-й, наверное, день болезни мамы. Может быть, если бы было бы раньше, все было бы не так, наверное, сложно. Вот. И когда оказался он положительным, этот экспресс-тест, то в этот же день нас забрала Мечникова. 9 родичам інфікованої довелося піти на самоізоляцію. Їхні тести виявилися негативними. Більше 2 тижнів Надежда Васильевна знаходилась в реанімації. І тільки після тижня інтенсивної терапії, коли йшли капельниці, йшов кислород потоком, вона давала перші признаки виздоровлення. Лікували пані Надію безкоштовно. Медикаменти постійно змінювались: вітаміни, антибіотики, протизапальні та імуномодулюючі препарати. Коли прийшов перший отрицательний тест, ми зажигали салюти. По-другому це не назвати. Уже після виписки тут, на лікарняному подвір'ї, пані Надія вперше бачить обличчя своїх рятівників. Тепер вони без респіраторів і захисних костюмів. У нас навіть 3 дівчинки-інтерна, які дуже схожі між собою. Одну я узнавала по росту – Оксаночку, Яночку – по бровкам, Наташу – по глазкам. Подолати коронавірус Надія Васильівна змогла напередодні свого дня народження. На початку травня їй виповниться 62 роки. Медики прощаються із пацієнткою і знову рушають в реанімацію. Там на них чекають іще 2 хворих на COVID-19. Їх у важкому стані транспортували напередодні. Одну з Марганця, одну з Нікополя, чомусь жінки. Крайне тяжелі. Юлія Бублик, Аліна Елефтєрова. Новини 9 каналу.